Вітання, друзі! Мене звати Яніна Соколова. Це рандеву. Підпишіться на той ресурс, на якому зараз бачите це відео. В кінці розмови зрозумієте чому, але поки просто довіряйте нам. Поруч зі мною сьогодні людина, на яку ви чекали. Часто пишете, коли питаю, кого запросити його. Ми регулярно запрошуємо. Отже, Дмитро Корчинський поруч зі мною. Я спитала Дмитра, як вас представити. Він сказав, значить, представте, видатний драматург, засновник батальйону «Братство». Ще, в принципі, можна було б чимало всього там політичного. Але у нас титр короткий під ім'ям і прізвищем, тому буде так. Да, тим паче політикою я не займаюся вже років 20, щонайменше. Та ну. Ну, та ну. Маєте на увазі, що ви не берете участь в виборах, але десь ви нависаєте як існування політичної сили, яка може впливати на громадянське суспільство, ну і на політику в тому числі. Це більше релігійна сила, яка може впливати, намагається впливати і на ситуацію в Україні, і на ситуацію в РФі. Ми зараз про це поговоримо. Ви знаєте, такий унікальний випадок, коли люди, які вас не знають і бачать вперше, і є нашими глядачами, пишуть мені: Яніна, слухай, ну знову ти притрушеного цього запросила. Блін, ну він же не в собі, пришелепкувати. А, це той радикал. А потім, коли розмова закінчується, що цікаво, навіть є речі, які неможливо пояснити для себе, слухаючи вас, всі говорять, блін, ну це реально має місце. Або, ну реально з ними треба бути радикальнішими. Якби ми такими були, можливо би і в тих обставинах, в яких зараз ми би не були. Ну це про Корчинського зараз коротенький такий в'їзд. Я це недаремно зробила, зараз розумієте чому. Ядерні навчання в Росії, на території Російської Федерації. Міноборони Росії анонсувало навчання з відпрацювання ударів тактичною ядерною зброєю. Їх проведуть Дмитре за дорученням Путіна у відповідь на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб, сказав Путін. При цьому цікава історія, що це він заявив. Американці сказали, ні, не бачимо жодних натяків на підготовку до використання ядерної зброї. Росія тисне, Захід з різними нашими партнерами, і дипломатами, і бізнесменами, типу Маска, це найяскравіший приклад, говорять, слухайте, давайте завершувати. Реально світу загрожує катастрофа, пальнуть ядеркою, не подумають. Ну і тільки Дмитро Корчинський посміхається в цей момент. Тому що що? Тому що Росія просто брязкає, тому що ми зараз знаходимося на якомусь етапі війни, коли вже зрозуміло, що вони не будуть її використовувати, або вибирайте ваш варіант. Тут я почала з цього, але насправді в цьому мені би хотілося, щоб ви розказали, на якому етапі зараз війни і історично, і екзистенційно, і військово перебуває Україна. Ми з вами то бачились десь рік тому, є з чого порівняти, з чим порівняти. Якби не стільки жертв з нашого боку, то ситуація була б кумедною. Тобто, яка позиція РФІ? Вона каже, ми на території України воюємо проти Сполучених Штатів і НАТО. Але якщо раптом тут з'являться на цій війні Сполучені Штати і НАТО, то ми категорично проти того, щоб вони приходили на цю війну, і тоді ми почнемо справді з ними воювати. І от це вся їхня позиція. І загроза ядерною зброєю, а також загроза неконвенційними засобами, диверсіями і терактами в західних країнах, на що вони сподіваються, що Європа і Сполучені Штати не мають можливості відповісти. Це все, що у них є в арсеналі для того, щоб стримувати. Вони бачать, що, на жаль, Захід слабкий, пришелепкуватий, він боїться всіх цих словесних погроз. І він у відповідь на диверсії терористичні акти з боку РФ не вдається до диверсії терористичних акцій по російських об'єктах. І тому вони все це продовжують. На якому етапі історії ми зараз перебуваємо? От ви сказали, що якби не жертви, це реально кумедна історія. Але по суті, якщо зараз відкинути в бік емоції, ставлення до ворога і, ну, нерозуміння, яким чином він себе поведе,
ну, це дійсно незрозуміло, тому що тут лунають заяви про передислокацію частини військ до Курської області, що попахує наступом на Харків. Та? Формують угруповання військ для можливої майбутньої наступальної операції, але говорять в Інституті вивчення війни, що їм не вистачить сил для того, щоб напасти на Харків. В Харкові говорять, слухайте, блін, їм треба стільки людей, щоб Харків знести. Це нереально, тому на що їм наступати, якщо вони бачать, що це нереально. Паралельно ми бачимо, що щось відбувається, і в кінці травня, на початку червня явно буде якась ескалація. Українська влада до сих пір розклюбує історію під назвою мобілізація. Де мобілізації немає, ми маємо велику проблему, халепу з людьми. Ну, блін, це факт. Ми маємо велику проблему з людьми. Трошки краще з технікою, і це теж якби періодично, попереду не ясно що. Листопад, вибори президента США. Тобто, ну, якась така от непевність, вона зберігається, але вже з розумінням, що може бути, якщо у нас чогось із вищеописаного не буде. Ви собі як пояснюєте зараз людям, які от нас дивляться історично, та всі знають, що у Корчинського з історією все в порядку, з причинно-наслідковим зв'язком. На якому зараз етапі ми перебуваємо, і чи ви думаєте про те, що Російській Федерації зараз дійсно вигідно зайти ще в двох флангах і розпочати ще на двох фронтах повномасштабну номер два варіацію, та, але трошки в інших, можливо, розподілах сил і заходах? Я думаю, вони роблять точно те саме, що ми намагалися робити півтора місяця тому. Ми робили загрозу для Білгорода, для того, щоб відтягнути їхні війська з Донецької області. І частково це вдалося. Зараз вони роблять загрозу для Харкова, так само для того, щоб відтягувати наші війська. Тобто це нормальна річ, те, що вони роблять. Тут що потрібно сказати, що від чого всі наші проблеми, насправді? Наші проблеми від того, що наші політики і державні діячі збираються в подальшому займатися політикою. Вони не можуть собі зізнатися, що їхня політична кар'єра закінчена. От президент має сказати собі, що от мене не перевиберуть. І я, як ви знаєте, є великий любитель Зеленського, Єрмака і всієї цієї публіки. І тим не менше, я кажу, їх не перевиберуть. Тобто вони не зможуть далі займатися політикою. Це неможливо в принципі. Депутатів не перевиберуть, їх всіх ненавидять. І тому вони повинні дозволити собі робити тільки те, що потрібно для перемоги, а не те, що потрібно для політики. Для перемоги потрібна тотальна мобілізація країни, повне переведення її на військові рейки. Це багатьом не подобається, але плівать на тих, кому не подобається. Всі країни в подібних умовах вдавалися до тотальної мобілізації. Це насильницька мобілізація була. Під час Першої світової війни французи розстрілювали тих людей, які не мобілізувалися і або відмовлялися йти, наприклад, в наступ, в атаку, відмовлялися виконувати накази, розстрілювали сотнями. Це Франція була найбільш лівувата і демократична країна в Європі на той час. Всі інші країни вдавалися точно до таких самих методів, те саме під час Другої світової війни. За невиконання наказів, за зрив мобілізації, за небажання йти на фронт або до Збройних сил потрібно репресувати людей найжорстокішим чином. Слабкість суспільства і слабкість державного керівництва призводить до проблем на фронті і до зайвих втрат. З нашого боку, ця слабкість має бути подолана і нам потрібна репресивна, потужна репресивна система, і нам потрібно забути про будь-які громадянські свободи і подібну хіню, а все має бути покладено на вівтар перемоги. Репресивна машина, про яку ви згадали, ну це ознака країни, яка не декларує себе демократичною. Ми декларуємо себе демократами, і при цьому опинилися в обставинах, в яких ця демократія послаблює нашу національну безпеку. Правильно ви зрозумієте? Та демократія – це бардак у нас і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. І, звісно, що бардак сильно послаблює безпеку. У нас можна на фронті не виконувати наказів. Я розумію, що далеко не всі накази хороші. Але це масова армія. У нас мільйон людей зі зброєю. І солдат має вмирати за стрілки, намальовані на картах, а не за ті накази, які здаються йому обґрунтованими. Тільки так виграються війни. Якщо солдат розважає правильний наказ чи неправильний наказ, така армія вже програла. Якби було підпорядкування командира,
компетентності якого, давай тут допустимо, з адекватних реалістичних причин ви сумніваєтесь. І коли командир говорить вам, що на території Авдіївки, а в даний момент, при тому оточенні і заході з кількох флангів російських військ, ви розумієте, що ви і ваша рота, наприклад, загине. І ви не йдете виконувати наказ. Або ситуація з Коксохімом теж доволі яскрава була. Да, от наказ, то ви його не виконуєте, ви зберігаєте життя своє, там своєї роти, наприклад. Але ви би мали виконати, якщо б стрілка була намальована. Да, да. Солдати і офіцери, які не виконують наказів командування, мають бути покарані найжорстокішим чином. Це загальна практика. Тобто я ж тут нічого не відкриваю. Угу. Ні, вас просто питаю в локальних ситуаціях. Можливо, це треба змінити підхід у ухваленні подібних рішень або якимись іншими інструментами діяти, аби не втрачати найкращих. Ну, по ситуації, там, наприклад, з 3-ю штурмовою в Авдіївці із наказами, які вони змушені були виконувати, але громадськість була на сполох і вдалося зупинити, там, наприклад, навіть історію з 2-м Азовсталлю. Я розумію, що треба виконувати накази, але я вам кажу, що бувають такі ситуації, коли б ми з вами зараз сиділи би тут. Я трошки знаю ситуацію в Авдіївці і знаю, ну, безвідносно до 3-ї штурмової, що невиконання ряду наказів підставило тих людей, які виконували накази. І це не гірше, що може бути. Ми ж воюємо, поки що це ще не партизанська війна. Ми дійдемо до партизанської війни, якщо все так буде продовжуватися. І там уже, звісно, потрібно буде розважати правильно, неправильно. Там все буде триматися на ініціативі і розумі окремого солдата. Але поки що це ще не громадянська війна. Це конвенційна війна, яка ведеться на величезному фронті. І конвенційні війни виграються порядком. Вони не виграються розумуваннями окремого бійця чи навіть окремого офіцера. Вони виграються загальним порядком. І ми бачимо, як сьогодні московити наступають, причому якість їхнього командування не краща, ніж якість нашого командування. І тим не менше вони перебувають в наступі. А ми відступаємо значною мірою, тому що їхні солдати, які є ідіотами і боягузами, бояться не виконати наказу більше, ніж бояться українських кулеметів. За вашими словами, позиція України має бути непримиренною. Тоді в нас будуть перспективи на виживання, якщо ми будемо продовжувати війну попри все. Це, звісно, прикро. Нація втомилася. Триває велика антимобілізаційна пропаганда. Мільярди доларів ідуть, щоб деморалізувати націю, щоб не хотіли воювати, а зупинилися. І це дає наслідки. Але поки є якась кількість людей в Україні, і я сподіваюся, військових, та поки політичне керівництво, попри всі його недоліки, вважає, що зупинятися не варто, у нас залишається надія. І далі головна фраза в цьому спічі вашому. Щойно ми вирішимо, що можна досягнути якогось компромісу, хоча б тимчасового, це означатиме початок загибелі. Це ваші слова. Я не буду говорити джерело, але я знаю, що був етап в цій війні, коли представники влади приїжджали до військових на східні рубежі нашої країни, аби спитати у них думки щодо просто теоретичного існування схожої на Мінські угоди, мирної угоди, і як би вони до цього поставилися, в яких варіаціях би її прийняли. Знаю, що військові послали дуже далеко тих, хто приїхав, цього чоловіка, і послали так, що більше це питання не піднімалося, але все одно десь в повітрі і на рівні геополітичному, це все є. Ми кожного дня з вами читаємо, представили план мирний, зараз Китай, на кону історія там вирішення Китаєм. До речі, зараз цікаво почути, як ви прокоментуєте вирішення Китаєм, з ким йому насправді бути, що можуть американці запропонувати. Саліван говорить про ми там хочемо, аби в ряді напрямків ми розвивалися, і Китай зайняв свою позицію. Китай все одно допомагає підкилимно і не підкилимно Росії, комплектуючи те, що вони дають Росії. І все це якби не дуже гарно перспективу малює. До чого я все це вам розповідаю? Але ж настане колись день, і тоді ми згадаємо ще раз колонку Залужного про глухий кут в The Economist, коли ми розуміємо, що жодна зі сторін не досягає очевидної перемоги, і треба якимось чином
я не хочу це слово вимовляти, домовлятися, але війна має закінчитися якимось чином. От я хочу вас спитати, яким чином. Віталій Портніков сказав фразу, що воювати до останнього українця, взагалі воювати, давайте без українця, якби воювати до останньої людини в країні може тільки ідіот, тому що країна просто позбудеться всіх. А нас не така велика країна. Ну от вам наговорила багато що з приводу цього мирного плану. Ви вважаєте, що позиція має бути непримиренною. Як ви тоді бачите собі розвиток? От не зараз. Там, до кінця року у нас і техніка буде. Подивимося, якщо там на виборах ще в Америці все буде добре і підтримка буде продовжуватись. Вона буде. Але очевидного виграшу, ну, наразі його немає, Дмитре. Навіть в перспективі. Знаєте, я думаю, що не потрібно думати думок, які роблять нас боягузами або вселяють в нас зневіру. Ці думки просто потрібно відкидати. Не потрібно думати зайвого. Потрібно просто боротися у вперто правій позиції і більше нічого. От просто потрібно продовжувати. Думати, як воно, що там воно може бути. Ми не знаємо, що може бути, тому що світ несподіваний. І все завжди йде не так, як ми розрахували. Ми це дуже багато разів бачили за своє життя і навіть за останні 10 років. Розрахувати нічого неможливо. Але якщо ми будемо в стані мобілізації, якщо ми будемо налаштовані на продовження боротьби будь-якими засобами, що б там не було, ми зрештою будемо мати успіх. В тому випадку, якщо у нас буде жевріти думка з краю мозку, що десь там може бути якийсь кінець нам потрібно перепочити, ми завжди програємо. Так з нами траплялося 500 років. От кожна військова кампанія, коли було Велике князівство Литовське, де більшість це були українські барони і українські війська з московитами, кожна кампанія військова Речі Посполитої, яка велася, всі наші перші, другі визвольні змагання показують, що воно нічого не дає. Ми або воюємо, або ми в стані рабства. І в мирі з Москвою ми втрачаємо більше людей, ніж в стані війни. Тому що ми під час перших визвольних змагань, це була жорстока війна, і ми втратили більше людей, ніж зараз під час перших визвольних змагань. Але менше, ніж потім в репресіях і в Голодоморі. Тобто нам мир з ними коштує дорожче, ніж війна з ними. І тому краще давайте воювати. І тільки в такий спосіб. От не потрібно замислюватися за мир. Щось в світі зараз відбувається. Щось відбувається в РФ. Це нестійка структура. І будемо чекати, коли у них буде криза, коли ми зможемо стрибнути. Тим паче, що ми ж з вами точно знаємо. От будь-яке перемир'я, зупинка бойових дій за корейським сценарієм, за яким-небудь іншим, що це буде означати? Зняття санкцій. Початок інтенсивної торгівлі з РФ, припинення постачання нам озброєнь в достатній кількості, гризня всередині країни, деморалізація, відкриття кордонів, а це значить, що вийдуть і ті покидьки, які ще не змогли переплисти Тису. І, тобто, на наступному етапі ми будемо в значно гірших кондиціях, ніж зараз, і будемо нести значно більше втрати, ніж зараз. Ви відчуваєте, що національна ідентичність і бажання, відчуття захищати свою націю, воно в українців змінилося з війною, от за ці 2 роки? Ну, звісно, змінилося. Багато добрих людей загинуло. Багато недостатньо добрих людей втомилося, як їм здається. І, звісно, що втрати відчуваються, само собою. Це так і є. Ну, але з другого боку, 10% людей, які займуть правильну позицію, достатньо для того, щоб видресирувати все суспільство. 10%? 10%. А чому ви так вважаєте? Ну, ми це постійно бачимо, як меншості керують світом і нав'язують свою волю всім іншим. Скажу, що навіть менше, ніж 10% от свого часу, не знаю, там десяток есесівців вистачало для того, щоб тримати в покорі багатотисячний концтабір. Все інше в'язні робили самі. Наглядали один за одним в бараках.
водили один одного до газових камер, коротше кажучи, це все була самоорганізація в концтаборах, 10 есесів, це все таке. Але так функціонує все суспільство. Аристократія ж була нечисельна, така основна. Все інше, всі шикувалося під неї, під аристократію в Європі. Опитування українців про націоналізм? Угу. Класно, до речі, подивитися, особливо порівняти за останні 10 років. Станом на червень 23-го року, минулий рік, може за рік щось глобально змінилося, але маємо тільки таке опитування щодо націоналізму. Майже 19% українців вважають себе націоналістами. Це при тому, що до повномасштабної війни цей відсоток був 8,5, зараз 19%. Кількість респондентів, які назвали себе націоналістами, становить майже 19. До 24 лютого ця цифра була 3,4%. Після 24 лютого протягом півроку фіксували збільшення практично на 7% кожні півріччя. Тобто націоналістів стає більше. У червні 23-го 3,7 респондентів характеризували себе як ідеологічну точку зору соціаліста або комуніста. 8,5 як соціал-демократів. Мені здається, що люди просто не до кінця розуміють, що означають ці поняття, тому, блін, хто я? Ну, мені це не подобається, що було. Тому що зараз мені як було, то комуніст. Я вас чому взагалі цю тему зачепила? По-перше, цікаво, чи ви скануєте, ви кажете, сканую, що змінилася ідеологічна нація, але я думаю, що незважаючи на запевнення Єрмака Зеленського, я думаю, що він сам, десь лягаючи спати і прокидаючись, залишаючись сам з собою, розуміє, що це його остання каденція як президента, його політичної сили, ну і всієї, хотів сказати, шобли, всього оточення Володимира Олександровича. І настає, сподіваюся, що перемога буде наступні кілька років, дуже на це сподіваюся, але настане момент, коли Україна знову має обирати шлях. І я зараз дивлюсь на грузинів, не знаю, ви спостерігаєте за тим, що там відбувається, і мені реально дуже сумно за цим спостерігати, навіть протести масові, багатотисячні, не виливаються в те, що не приймається певний там закон, ну, про іноагентів, угу. Так? Він таки був прийнятий в другому читанні, попри величезну кількість людей по всій країні, тобто ми бачимо, що проросійські сили, вони не те, що реванш взяли, вони далі рухають свою ідеологію доволі вправно. До чого я? Настає момент, коли українцям вже зараз треба думати над тим, кого б вони, я не про персоналії, я про ідеологію, хотіли б бачити при владі. Як ви думаєте, вони зізріли вже до того моменту, коли ці 19% вплинуть на решту і, ну, хай не президент, у нас парламентсько-президентська республіка, хай в парламенті буде значна кількість людей, ну, не буду говорити про монобільшість, але значна кількість людей, бо наразі націоналісти навіть не увійшли в парламент в меншості, будуть займати от політичні партії національного складу. І друге моє підпитання. А як ви думаєте, чому вони всі так скурвилися і втратили довіру українців, що жоден із них не може рефрешнутись і потрапити туди, бодай, з найменшими відсотками? Люди просто за них не голосують. Таке моє питання до вас. Тобто, перше, чи можливі при владі націоналісти? Друге, що з націоналістами не так? Скорочу. Українськими націоналістами. Я думаю, що в нормальних умовах неможливі при владі націоналісти. Люди голосують за тих, кого не бояться. Не бояться. Кого не бояться. Тобто, для виборцю дуже важливо розуміти, що кандидат, за якого він голосує, є трошки тупіший за нього і що він не страшний. Це обов'язково. Це, якщо він занадто розумний якийсь, от заум, це шкодить. І якщо він лякає. Тому що таке націоналіст? Що таке проголосувати за націоналіста? Ми, по-моєму, колись з вами говорили. Ну, це проголосувати за людину, яка буде піднімати вас в 5 ранку, примушувати обливатися холодною водою, посадить вас на безвуглецеву дієту, буде примушувати бігати, йти в бій. Скаже вам, що ви маєте відставити всі дурниці і займатися тільки проблемами національного визволення і великими національними завданнями. Воно вам треба таке? Ні. Ви проголосуєте за людину, яка буде годувати вас морозовим, або принаймні обіцяти вам, що нагодує вас морозовим. Мені здається, що тут інша справа, що ми маємо досягти і вже зараз добиватися того, що
всі посади в виконавчих органах влади і в представницьких органах влади мають право обіймати тільки учасники бойових дій. Угу. Виключно. Серед учасників бойових дій є багато нерозумних людей. Є багато людей, які купили собі цю корочку. Є багато людей, які в цих бойових діях перелякалися. Але тим не менше, справедливості буде більше. Тобто нам потрібні обмеження. От не обмеження демократія шкідлива, вона не працює ніде в світі. Сьогодні криза демократії от існує. І це видно, очевидно. В Сполучених Штатах, в Європі існує криза демократії. З тим потрібно щось робити. Тоталітарні режими, китайський, іранський, москальський, вони швидше реагують. Вони проявляють більше волі. Вони в цілому ефективніші, ніж вони, ніж демократичні режими. І це означає, що потрібно щось змінити. І зміняти в першу чергу потрібно в Україні. Тобто ідеальна ситуація, коли голосувати будуть тільки учасники бойових дій, але проміжна ситуація – це тільки учасники бойових дій можуть бути депутатами рад всіх рівнів і обіймати посади від президента до там, голови районної адміністрації, тільки учасники бойових дій. Ніяких тилових щурів там не має бути близько поруч з цими органами влади. І до цього треба змагати, і це справедливо. Ті люди, які проливали кров за вітчизну, мають керувати вітчизною. Пам'ятаєте, після АТО, скільки увійшло в стіни Верховної Ради? Та я навіть зараз славні командири були просто людьми, які мінімально відвідували засідання, мовчу про створені законопроекти, голосування і відстоювання тих же національних ідей, які прописані були в їхніх статутах. Я не буду зараз говорити вголос цих прізвищ, ви розумієте, про кого я. Щоб, знаєш, зараз не подумали, що, я тут збираюся когось дискредитувати. Алілуя, вони проявилися погано, але вони проявилися не гірше, ніж цивільні. По-перше, а по-друге, людина ж тотально залежить від свого оточення, в якому вона перебуває. Ну, прийшло кілька комбатантів в ту Верховну Раду. Там в середовищі барих і негідників, звісно, що вони не відвідували ці засідання. А що їм там робити? Вони все одно ні на що не могли вплинути. А так вони прийдуть в гіпотетичну Верховну Раду, де будуть тільки комбатанти. І це зовсім інші люди, зовсім інша атмосфера. Там будуть люди з ампутованими кінцівками, там будуть люди з великим бойовим досвідом. І це не гарантія від помилок, не гарантія навіть від корупції. Це ні від чого не гарантія, але нам потрібна більш справедлива система. І головне, що це буде відповідати і національній традиції. У нас завжди голосувало військо. Військо обирало військових. У нас ми завжди боролися не за демократію, не за права людини, а за наші військові вольності. Військові вольності, військо і військові представники мають всім цим ділом керувати, тим паче, що ми завжди будемо в стані війни. Як українцям донести, що так вони будуть захищені? Я згадую 21-й рік, це був травень, ну як зараз. Угу. Ми приїхали в Авдіївку до, ну, до бази правого сектору. Ми з Дмитром Куцюбайлом сиділи. І якраз ставила те саме питання йому. І він мені сказав, що коли націоналісти, я би дуже хотів, щоб націоналісти прийшли до влади, і це буде зміна всієї країни. І це буде зміна фундаментальна. Але я от з ним говорила, а потім почитала коментарі. Ну, у нас була окрема програма загальна про Донбас, про Авдіївку, окрема виключно з ним. Я читала коментарі. Люди не готові до цього. Вони навіть вас зараз от сидять на вас, дивляться. Ну, реально радикал, який не ясно, що робить з зробить з їхнім життям в інтересах країни навіть, аби він почував себе безпечно. Люди бояться таких, як ви, люди бояться націоналістів, і мені здається, за цей час мало що глобально в цьому питанні змінилося. Можливо, треба знайти якусь націоналістам іншу форму, в якій би вони змогли би знайти шлях і розуміння людей. Чому такі люди мають ухвалювати рішення важливі в країні? Проблема в тому, що вибори все-таки відчуває.
якось на якомусь тваринному рівні, його важко обманути насправді, цього самого виборця. Тому на нього не треба зважати. От не треба зважати на людей, які бояться. От система має бути нав'язана. От свого часу демократія нав'язувалася силою. Скрізь. У Франції, через гільйотину, у Великій Британії вона нав'язувалася так само силою, в Сполучених Штатах все це нав'язувалося, у всіх європейських країнах це нав'язувалося через революцію силою, це нав'язувалося. Демократії нав'язувалося. От, скажімо, вдосконалена військова демократія так само має бути просто нав'язана силою, не потрібно слухати от тих от людей, які бояться. Ну, але їх більшість, Дмитре. Ну, нічого. Ну, по-перше, скоро їх буде меншість. Вони всі поїдуть в Польщу працювати на поляків. А тут залишаться ті люди, які от справді хочуть свободи і справді хочуть того, що потрібно. Такий природній відбір відбудеться. Там, от свого, я абсолютно переконаний, що свого часу українська повстанська армія виникла на Західній Україні саме тому, що так багато в попередні роки західноукраїнців виїхало в Канаду батрачити на цих всіх канадців. Це нова версія. Але вона реально має право на життя. Тому що залишилися ті, які здатні були до боротьби, а ті люди, які хотіли працювати на пана, вони уїхали. Знаєте, що кумедно в цій всій історії? Що крім оцих, які лишилися і реально їм ця країна болить і потрібна, і готові воювати, що поруч з ними є ще ті, хто тут поруч сидять в кальян-барах, а не знають, де припаркувати свої останні моделі, там, не знаю, Porsche Cayenne або ще щось складніше. І їх теж дофіга, дуже багато. Вечірній Київ заповнений такими людьми, ну, з білими квитками. От саме на них і не потрібно зважати, а хто це, хто ці люди. А це люди, це чиновники або діти чиновників, або діти суддів, або вони самі судді. Бізнесмени ще є, які платять за те, аби мати ВЛК. Якась кількість бізнесменів, але я щось боюся, що зараз це переважна кількість людей, які так чи інакше мають стосунок до влади. От всі ці люди мають в результаті постраждати в правах. І це буде справедливо. Зеленський поставив собі завдання, кажете ви, зробити Залужного наступним президентом і всіляко максимально полегшує Залужному шлях до президентського крісла. Це Дмитро Корчинський сказав зовсім нещодавно, в березні 2024 року. Ну, в мене справді враження, що президентський вирішив саме Залужного зробити президентом. Він звільнив його з посади головнокомандувача якраз перед задачею Авдіївки, щоб всі претензії були до Сирського. Він, власне кажучи, зараз же ж найважчий час. Він би при Залужному був би найважчий. Московити були б в наступі і при Залужному, але все дістається Сирському, а не Залужному. І, ну, скажімо, на мій погляд, зроблено все для того, щоб от Залужному було добре. Я думаю, що Залужний буде ідеальним політиком. Я знаю щонайменше 5 політичних сил, яким він натякнув, що піде з ними. Одночасно? І... Одночасно, так. Тобто вони на нього розраховують. І це людина, яка вміє подобатися. Це дуже важливо було. Дуже важливо було для головнокомандувача вміти подобатися військам, населенню і нашим західним партнерам. Сирський, можливо, кращий фахівець в деяких військових аспектах, але він зовсім не вміє подобатися нікому. Ну, російське коріння рідко має харизму в українців позитивну, ви розумієте, навіть якщо він є професіоналом. Я просто спостерігав діяльність Сирського під час оборони Києва і там в деяких інших моментах. У нього жахливий характер, але він, скажімо, надзвичайно смілива людина в індивідуальному плані, і він талановитий військовий. Він талановитий військовий. Дуже. Я думаю, знає росіян?
Він знає росіян? Да. Ви розумієте, про що я кажу? Він, тобто це ж інколи треба думати мізками ворога. Він знає росіян. І з точки зору от саме чисто військових, як не психологічних, чисто військових якостей, то Сирський, мені здається, як керівник талановитіший за Залужного. Але знову ж таки у Залужного була сильна справа. Розумієте ж, конкретно ж боєм керує не головнокомандувач. Боєм керує там командувач оперативним напрямком, комбриг, там, зрештою, генеральний штаб. Головнокомандувач здійснює загальне керівництво або включається там, де намічається ворожий прорив і ще що-небудь таке. І справді подобатися і вселяти довіру – це дуже значна і дуже велика здатність. От у Залужного це було. І це дуже допоможе йому в його політичній кар'єрі. Я абсолютно переконаний, що, мабуть, військову кар'єру він не продовжить, а політичну кар'єру поки що альтернатив йому ми не бачимо. Ну, у вас така перспектива агрії? Це мені якось… Ну чому якось, слухайте? Зміниться президент, військовий головнокомандувач, яким стане військовий з всім бекграундом до того військового? Ні, звісно, що ми всі будемо голосувати за військового, але якщо буде там вибір між Залужним і яким-небудь полковником, то я буду голосувати за полковника, а не за Залужного. Але якщо буде вибір між Залужним і цивільним, будь-яким, то, звісно, я буду голосувати за Залужного. Коли я оголосила, що ви до мене прийдете, одні люди, яким я довіряю, які є воїнами, які зараз на реабілітації, бо втратили кінцівки, то вони мені нагадали. Є такий військовий один, який втратив кінцівки на війні, киянин, звати його Олег Семороз. Знаєте його? Олег бореться зі скандальними забудовами в Києві. Коротше, активістом був ще до війни. Так от написав він пост минулого року про те, що факт того, що Корчинський та Арестович були в Москві у ідеолога руського міра Дугіна, це не новина. А от про зустріч Корчинського з ідеологом так званої Новоросії Сурковим, який на той час був заступником адміністрації Путіна, ну, коли ви зустрічалися, це вже дуже цікаво, і чомусь ці діячі сором'язливо не згадують про цю зустріч. Однак про цю зустріч розповів інтерв'ю сам Дугін нещодавно. Мовляв, Арестович і Корчинський приїздили до Москви на зустріч із Сурковим, аби, далі найцікавіше в цій моїй промові, заключити договір про служіння імперії. Ну, саме вас розкусили. Чому ви їздили до Суркова на зустріч? Я думаю, що ми не будемо ображатися на людину, яка втратила ноги. Це неправда? І будемо пробачати її всі наслідки посттравматичного синдрому, який є. Хай говорить, якщо йому так легше не молитися, а, скажімо, ізригати жовч, то хай це буде у нього. Давайте по суті, це правда? Я описав зустріч з Сурковим в своїй книзі «Естетика жебратства», видано в виданні «Залізний тат», до речі, рекомендую всім заходити на сайт видавництва «Залізний тат» і купляти там мої книжки. І там все це докладно описано. Більше того, ще навіть перед цим я дуже багато разів розповідав про це діло, можу і вам розказати, як все це відбувалося. І мені було це надзвичайно цікаво зустрітися з Сурковим. Я зустрічався з ним, коли він ще був заступником очільника адміністрації президента Росії. Тоді очільником був Медведєв, а Сурков був у нього заступником. Ну, це десь 2000, мабуть, 5-й рік. Мені було цікаво з ним поговорити, як і з усіма. Я з половиною з них знайомий, з патріархом Кирилом Гундяєвим, лже-патріархом. Він тоді ще був, очолював, коли я з ним розмовляв, відділ зовнішніх церковних зносин. Це ФСБшна структура. Тобто все ФСБ, РПЦ – це все ФСБ, але найбільша ФСБшна частина – це відділ зовнішніх церковних зносин. Він її тоді очолював, і так само він поводив себе значно простіше, ніж у нас будь-який благочинний в Україні.
Тобто вони, от у них є одна ця сильна риса. Вони не хворіють на снобізм. З Рогозіним, з купою, з Жириновським. Я з купою цих людей був знайомий з різних, починаючи від якихось донських сепаратистів і закінчуючи кремлівською публікою. Це через церковні справи? Як ви знали? Ні. А через, чому? Ну, через різні справи. Ми ж завжди активні були в РФі. Тобто ми з... Щонайменше з 92-го року вже розвивали донський сепаратизм. Так вони мали би вас садити, а не дружити з вами? Щось я логіки не розумію. Це була дуже слабка країна буквально до десь року до 2010-го. Ви пам'ятаєте, як після того, як у нас анексували Крим, купа московської наволочі абсолютно вільно приїздила в Україну, всі ці блогера, всі так, ці журналісти, так. Всі ці співуни-плясуни, всі ці політики. Абсолютно спокійно тут себе почували до 2022 року. От такою була Московія десь до 2010 року приблизно. Угу. Там можна було мутити, ми дуже багато мутили з різноманітною публікою. З Дугіном я познайомився ще в 90-х роках, коли він був благообразним нацистом і в жорстокій опозиції до московського режиму. Вони тоді ще не вигадали націонал-більшовицьку партію. З Лімоновим. Лімонов робив презентацію моєї книжки в Москві. Клас. Тобто я їх всіх знаю. І я пішов в Кремль до Суркова, і я очікував побачити там або якусь неземну розкіш в цьому Кремлі. Це якраз адміністративна частина Кремля, не туди, куди пускають туристів, або бетонні стіни, заляпані кров'ю. Нічого такого нема. Я зайшов через одну з веж, і що мене перше вразило, що там все було завалено старими меблями. Там склад старих меблів, які там валялися років 30. Вони вже згнили, і їх ніхто не прибирав. І ти йдеш по цьому Кремлю, і таке враження, що це якийсь провінційний науково-дослідний інститут. От такі самі панелі на стінах, фанерні двері, от такий самий запах один в один. У нас адміністрація президента більш респектабельна в мільйон разів, ніж оце от в Кремлі. Вони потім вже зробили якісь там, мабуть, для прийомів, там кабінет Путіна, мабуть, я там не був. Але кабінет Суркова – це кабінет людини, так само головний інженер якогось заводу. Оце от кабінет з столом, пропаленим недопалками в кількох місцях. Коли зайшов... то у нас так в ДБР, я там була на допиті. Да. Оце, так. Коли заходить там секретарша, ховає якийсь пластиковий чайник в приймальні. Тобто це ніякого респекту взагалі нема. І от ми з ним поговорили, йому було цікаво поговорити. Мені було цікаво поговорити з людиною, яка реально впливає. Ж наполовину чеченець, наполовину єврей, тобто типовий росіянин. І їх же треба знати всіх. І там після цієї розмови це, в принципі, нічим не закінчилося, все було шкало. Але я розповідав про це разів 50 в різних обставинах, в тому числі і через Ютуб. Я писав про це, значить, і все таке інше. Хто він для вас? З ким він відкрився? Адже це людина, яка була, зараз титр з'явиться, щоб нагадати вам, хто такий Сурков. Це був такий тіньовий кардинал Сірий. Це був людина, яка там Новоросію курувала взагалі цю всю історію. Тоді він відповідав за внутрішню політику. Потім він переключився якраз на пострадянський простір. На Абхазію, на Осетію, на всі ці новоросійські справи і все таке інше. Тямущий хлопець, на жаль. Слава Богу, що його відсторонили, тому що він небезпечний. Ви сказали про Лімонова, який робив презентацію книги. А який його інтерес? Чому він вам робив презентацію? Що це була за книга? А йому дуже сподобалась моя книжка «Війна в натовпі». Він був фанатом. І мене навіть колись арештовували у нього в підвалі у Лімонова. Ще це був якийсь там рік, 2003 чи 2004. Я зайшов до нього в підвал, він якраз вийшов з тюрми тоді. І їх через день арештовували, цих лімоновців, в тому числі і мене загребли там у сараї. Я там щось багато годин провів в лабетах
їхнього антинародного режиму, і що мене обурило, що мене арештували, а його ні тоді. І якусь наступну книжку він, вона була перекладена московицькою, і він робив презентацію. Потім вже мої книжки були внесені до списку екстремістських матеріалів в Москві, і вже там презентації неможливі, якась бібліотекар ще постраждала, і там за мою книжку щось там засудили до якогось терміну ув'язнення. І це таке все. Друзі, бліц-запитання, ваша частина. Як це працює? Ми анонсуємо гостя. В коментарях ви маєте можливість ставити запитання. Найадекватніше, інколи кумедне, але неадекватне, я озвучу в ефірі, для того, щоб цікаво, щоб вам було дивитися. Дмитре, ну, більшість запитань пов'язана із Дугіним Арестовичем. Ви вже як трійка, знаєте, цих конів, які летять, причому абсолютно різні. Але питаю, чи змінилася думка Корчинського до Арестовича? І взагалі, де він зараз? І як ви думаєте, яку функцію для країни він віддалено виконує? І чи виконує? До речі, класне запитання. Тобто, чувак був радником, там через на що, спочатку про 2-3 тижні, потім ракета туди залетіла, збита ПВО, ППО, і взагалі це наша ракета всіх побивала в Дніпрі, чи що він там, де він там говорив. Потім він чомусь опинився за кордоном, потім в Монако прогулюється. Зараз, посварився ще з росіянином Фейгіним, тому спільних ефірів нема. Зараз щось сам віщає, я бачу, що люди продовжують дивитися, особливо ну, вся російськомовна аудиторія не в Україні, та й серед українців теж. Заробляє гроші на монетизації, живе за кордоном, призовного віку, в розквіті сил з огляду на інтерфейс. Що це взагалі за історія? Це історія якогось політичного впливу або набирання якихось дивідендів за допомогою артикуляційної роботи в інтернеті на майбутнє, ну, не знаю, там, зайняти місце ОПЗЖ електорально. Ну, такою лояльною до росіян, наскільки це можливо, аудиторія, яка теж є. Дмитро, ну вона є, вона є. Ну, я думаю, саме так, це хороший русський. Тобто у нас багато українців обурюються тим, що він займає антинаціональну позицію, але чому він має займати українську національну позицію? Він не українець за національністю, він ніколи українцем себе не вважав. А хто він? Хороший русський. Угу. Тобто він русський чоловік, і із всіх хороших русських, яких нам сюди притягують в український ефір, він самий здібний. Ви вважаєте, що він талановитий? Ну, ясно, що не без здібності, якщо така от кількість дивиться людей. Тобто він вміє подобатися домогосподаркам, і це сильна риса – вміти комусь подобатися. Звісно, що українцям це не потрібно дивитися, це все шкідливо. Руським такий їхній хліб, от хай вони, скажімо, це і споживають. А як ви думаєте, чому влада ніяким чином не реагує і він перебуває за кордоном, ніяких заяв, навіть я не кажу про вищий ешелон влади, і ті люди, з якими він працював, ну, а низи, там ці всі радники, які часто коментували там якісь заяви Арестовича, зараз вони просто, ну, в негативному ключі коментували, коли то з ракети була історія, зараз просто тиша. Тобто він комусь потрібен, це якась узгоджена історія, як ви собі це розумієте? Я думаю, просто заздрять і вирішили, що не коментувати – це найкраща політика в цьому смислі. Тестер питає, Дмитре, як розшифровується емблема братства? Це хрізма або латиною лабарум, це перший абстрактний символ християнства, це літери грецьких хіро, Христос. Угу. Оля Танчева питає, чи буде пряма трансляція палаючого Кремля? Обов'язково. Ми будемо на моєму каналі робити пряму трансляцію палаючого Кремля. Це буде скоро. Скоро? А так. Як скоро? Ну, я думаю, що швидше, ніж багатьом здається. Вже прямо як Кирило Богдан. Він теж сказав, так, що це буде швидше, ніж... Він має рацію. Для чого він, питає Алла, він це ви, у 2008 році очолив компанію проти вступу України в НАТО? Що, очолювали таку компанію? Щось пропустило? Ну, я не очолював, але я тоді був проти НАТО, тому що НАТО було недружнім щодо України блоком, воно
дружило з Росією, країни НАТО роззброювали Україну на користь Росії. НАТО знищувало конвенційні озброєння на території, країни НАТО знищували конвенційні озброєння на території України. Тобто це був шкідливий блок, це потім НАТО помінялося. А в ті часи НАТО, все НАТО було таке, як Угорщина, нинішній член НАТО. До речі, для тих, хто забув, Росія і Путін на початку його каденції не раз говорили про те, що вони би теж хотіли бути в НАТО. І навіть, ну, це були не бази, а, ну, якісь скупчення техніки на території Росії, натівської техніки. Не знаю об'єктивно, з якою метою там були, але кілька були прикордонних регіонів з цією технікою, прикордонних до Європи. Питає вас Алла, чому підтримував Януковича у 2003-2004 році? Я не підтримував Януковича, я підтримував Кучму тоді, а вже... Кучму? Кучму. Я просто мала тоді була, я тільки школу закінчила, я це не проспостерігала. Так, Кучму. Він, звісно, був негідник, але у нього були і сильні сторони. Це які? Ну, ситуація по Тузлі, наприклад, він так достатньо мужньо там себе повів і готовий був воювати з московитами. І він, наприклад, ліквідував тоді перші спроби сепаратизму в Криму, це Кучма. Арешт і висилка Мішкова. Да, все, що пов'язано з ядерною зброєю, це було огідно, але цю лінію продовжували всі українські президенти. Це ж почав ще Кравчук, потім продовжив Кучма, потім Ющенко добив все, що у нас лишалося з конвенційних озброєнь. І завдав найбільшого удару по запасам української зброї. Тобто вони всі були погані, але треба ж було когось підтримувати. Є запитання з приводу політичної долі братства. Куди воно поділося і яку Дмитро сам нині виконує функцію? Братство поділося на фронт. Братство – це зараз відділ в складі Центру Тимура Головного управління розвідки, виконує багато творчої роботи, командування задоволено, багато братчиків відмічені дуже високими нагородами державними і відомчими нагородами. Дуже багато цікавого зроблено, буде зроблено і ще більше. У нас, на жаль, в зв'язку з тим, що практично всі на фронті просіли тилова структура, але зараз ми її намагаємося відновити. Сам я виконую функцію, скажімо так, головного волонтера при батальйоні. Угу. Ну, тобто постачанням займаєтесь. Так. Я з вашою дружиною бачилася на презентації фільму «Да Вінчі». Аліна Михайлова запросила. Я прийшла, і Оксана сиділа поруч зі мною. Це такий згусток енергії, просто несамовитої. І ви така людина спокійна. Нібито виважена, але така, що, ну, не знаєш, чого очікувати. Ну, я би вас боялася би. Ну, я би не знала, що людина хороша. Я до чого цю всю сагу провела, і я для себе зрозуміла, що у нас, ну, доволі, от як ви з дружиною, доволі різнохарактерна країна в сприйнятті свого майбутнього і теперішнього. І потрібно знайти якісь спільні знаменники для всіх, які би рухали нас вперед. Ну, і вбивали би в нас москаля. Я рада, що частина людей, які реально були інструментами в роботі москальні довгі роки, вони починають трохи визнавати, хтось перефарбовується, роблячи вигляд, що нічого не було. І мені здається, що такі люди якраз потім наново стануть, якщо буде щось не так, як їм хочеться, тим, яким вони є. Але це природній процес, всім своя дорога. Як би ви оцінили, верніше, ну, напевно, озвучили те, що нас має об'єднувати. Дуже різних. Країна все ж таки велика. І коли я дивлюся в Одесі, навіть на рівні там святкування Великодня в Одесі, і там же ж поруч 2 травня було, і я дивлюся, скільки вати, навіть серед поліцейської там вилося, і скільки, блін, мужності, націоналізму, українства, там у священика. Ну, ви бачили, да, це відео, друзі, ви, напевно, теж, який був в полоні. Тобто дуже різна велика країна, в якій наразі не знайшлося ще людини, окрім Путіна, який нас всіх об'єднав, яка би була носієм якоїсь спільної ідеї, я не знаю, характеру, розуміння країни, руху, напрямку, яке б нас об'єднало і зробило, можливо, фраза якась, і зробило б нас одним механізмом, який має
цих виродків замочити, зупинити і знищити. От що б це було? Що б ви сказали людям? Там у нас є в кінці одна хвилина, от ваша камера на Олексу. Ну от що нас може об'єднати, пане Дмитре? Нас об'єднує найкраще із всього, що всіх об'єднує, це війна. Це наша спільна війна і гасло «Перемога понад усе» – це, ну, власне кажучи, те, що потрібно всім сьогодні в Україні. І я думаю, що все, війна все зробить за нас. Все добре. Все добре. На цьому ми закінчимо. Це був видатний драматург і засновник братства Дмитро Корчинський. Можете написати в коментарях, що ви думаєте щодо нашого етеру. Пишіть все, що думаєте. Тут нецензурована аудиторія і територія, і гості. Тому будемо читати і робити висновки. Не забудьте підписатися на той канал, на якому ви зараз дивитесь це відео. Ми ні від кого не залежимо. Тут тільки те, що є правдою, суб'єктивною, тому що гості рідні, але різні і рідні, але правда. Дякую вам за довіру. До зустрічі.